Так, вітаємо вас, дорогі брати і сестри. Дякуємо всіх наших зрителів, які сьогодні підключились або мають бажання підключитися. Сьогодні у нас 21 червня. От ми сестри Люди Максимчук. От готуємося до роздачі хліба. Правда, пенсіонери зараз у нас маловато, але що є, то є. На тому і будемо раді. Так що, сестра Люда, беремо все оружие. Так. Маскируємося, все, так, беремо камеру. Да, я вийду. Так, добре, виходь. Ну що, йдемо. Так, добрий день, що вас маловато? Ну, така судьба сьогодні. Що сталося? Ну, не хочуть, значить, добре, значить, вам добре живеться, слава Богу, ми тому раді. Дай Боже, що мені вам не понадобилось. Ні, не всі знають. Це теж хорошо. Не всі знають, я не всі телефони. Ясно, сьогодні праздник, свято, ми по-прежньому вас вітаємо. Спасибо. Що случилось? Святий Дух сошов на землю. Святий Дух сошов на землю. І що, і потім, що случилось? Після того, як Дух Святий сошов? Повірили, що є Святий Дух, що є чоловік. Человек поверил, начали разговаривать на всяких языках. Ну, у вас получается каша с мясом, сметаной все. И с всякими и там. И салат получается. Да, Дух Святой сошел на апостолов, они начали говорить иными языками, бо они отримали силу. Так сказал Господь. Но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой. Хорошо. Я так понял, это вот тот человек, который проходили собрание? Да, да, да. Да, еще? 33 человека. Серьезно? Да. Молодцы. А это двоечники? А нет, тут вот я там ей наши тоже, двоечники. Ну ничего, это хорошо. Да, вот видите список, я да, вы что, а как вы запоминаете? А я знаю. Мы уже всех знаем. Я уже знаю. Слушайте, я мав сделать замечание одно. Нема, да? Нема. Вот надо мне сделать, дивиться, перед Америкой. Мне звонит Ирина Борисовна и говорит, что одна женщина пришла и там мэр вырубила. Мне удивительно, что у вас есть среди вас, я не ожидал. Она мне выслала фотографии. Я думаю, как бы не забудьте ей сказать, позвать и сказать, чтобы я больше здесь тебя не видела. Да ей нема. Не, ну я хотел бы сказать. Вы представляете, людину даешь бесплатно хлеб, а наши еды жалуются, что... Буду я взывать полицию, чи телебачення, бо хліб трошки що-то там непорядку. Я не знаю, ну непорядку, що за хліб непорядку, що там, якщо десь трошки причавлено, то дякую Богу, що є. Даже причавлено, що є. І за це треба йти аж туди і жалуватися. І ці люди не так нам роблять добре діло, роблять, дешевше дають хліба. Як б вони дороже дали, я б і не купляв би. Ну они делают, выходят навстречу, помогают нам. И теперь еще надо же найти людей, которые будут ходить и жаловаться. Да не хочешь, не ходи, не бери, кто тебя заставляет? У нас добровольная справа. Вот я стою и кричу, вы не будете, я буду кричать дальше. Кто бы пришел, взял бы хлеб, и нам бы получилось бы приятно, что люди на отрыве хлеб. Но если люди берет хлеб и жалуется, ну это уже это без стыда и совести. Поэтому, будь ласка, не робіть. У вас є вопроси, мені подайте, скажіть, які там, що там. А щоб йти там, де жалуватися чи що, вас ніхто не заставляє прийти. Так що, щоб я на цю тему не говорив, а як вона з'явиться, ви мені дайте знати. Обов'язково, я не забуду. Вона вже не прийде. Вона вже прийде, не совість. Я не знаю, прийде, не прийде, але після того, як я побесідую, більше не прийде. Якщо людина не цінить, я не можу зрозуміти. Це ж як буде таке враження, що... Мне влада дала гроші, сказали, іди, а я нарушаю якісь закони, или принудительно викручую руки, іди сюди, будеш хлеба брати. Ні, добровольно, хочеш, бери, не хочеш, не бери. Найдеться другі, ніхто не візьме, самому придеться їсти, що я роблю. Хорошо, добре, друзі, не будемо святковий наші настрій портити, тим більше сонечко, горить жара. Так, ми зараз з вами помолимося, подякуємо Богу. По Богу, что у нас есть мир в нашей Украине, по крайней мере, в наших регионах мир. И хай Бог благословит, что вся Украина была в мире, любви, заводе и славили Господа.
Творець неба і землі, ми тебе сердечно благодаримо, Господи. Ми дякуємо за цей день, який дав нам Боже. Вся Україна, прославянський світ сьогодні святкує Троїцю, Господи, сошествие Духа Святого на землю Божу. Господи, ми благодаримо тебе, Господь, що ти з нами, ти ведеш нас і благословляєш. Будь ласка, благослови, Господи, Україну, благослови президента України, Боже. Дай нам мир завжди, Господи, благослови наш город, Господи, благослови мера, благослови помощники, Господь, щоб ми жили тихо, безмятежно жизни, Боже. Благослови церкову на Україні, Господи, дай їм ревності, проповедувати слово Твоє ревності, Господи. Благодарю Тебе, Господь, за цей день, Господь. Дякую Тебе за Боднарів, Господи, дякую Тебе за... Миранців, Господь, благодарю за ступницьки, дякую за цей день, що ти благословляєш нас. І наші спонсори, Господи, готові підтримати нас і славити Твоє ім'я, Отче. Благослови наше служення, благослови Людмила Максимчук, Господи, благослови Тамару Степановну, Господи, нашу роздачу хлеба, всіх пенсіонерів благослови. І будь прославлений наш вечний Бог, Отець, Син і Дух Святой. Амінь. Отче наш, сущий на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава. Амінь. Хорошо, друзі, добре. Хай Бог всіх вас рясно благословить. Зараз ми приходимо до роздачі хліба. Людмила Романівна приступає до своєї роботи, труда. Відкриваємо хліб. А я виключу світло, у мене горить світло. Да, напоминаю, что сегодня у нас Боднари, Бог благословляет, сестра Наталья, брат Михайло, благословляет нас сей день на раздачу хлеба, також миранцы, себя миранцев, Андрей, Татьяна, Забурна, тоже Абур, дякуем им за их допомогу, хай Бог благословит. Так, ну що, друзі, йде роздача хліба, як ви знаєте, по милості Господні, ми тиждень три рази роздаємо хліб, це понедельник. Здесь біля чайки спонсори Михайла і Наталя Боднарів із штату Вашингтон, город Абурн. Миранець Тетяна і Андрій теж з Абурна, штат Вашингтон. І Ступницький, брат Семен і сестра Тамара із Ванкувера, Вашингтон. По середам у нас Бог благословляє через сім'ю Шаблевських, президента Міжнародної асоціації «Карич», Василь та Ірина Шаблевська благословляють нас, сім'я Дубен із Іспанії, брат Максим і сестра Юля, вони нас благословляють на середу. І на суботу, ми проводимо на ювілейному, це брат Юра Олейник і сестра Ірина, це Олейники із Флориди, Джексонвіл, де пастором є брат Бондаренко Богдан. На здоров'я, хай вас Бог благословить. На здоров'я, да. І наш друг, сім'я пасічників, це наші пекарі, підприємці, які готують нам смачний хліб. От і Бог благословляє через їх, ми купуємо у них хліб дешевше. І а суботу вони булочки дають за свій рахунок друзям. Так що, дорогі брати і сестри, дивіться, людина, яка заробляє, казалось би, да, заробляє, а якраз і вони жертвують. Да, жертвують на нашим пенсіонерам, для наших. Ну, як бачите, сьогодні трохи мало людей, прийдеться опять викрикувати або їхати опять на базар. Опять їхати на базар, там на базарі роздавати, тому що тут
Так, пенсіонери отримують безкоштовний хліб. Пенсіонери.